У Словацькому осерблі триває юніорський чемпіонат світу з біатлону. Учора у вечірній програмі змагань відбулася індивідуальна гонка серед юніорок. Чемпіонкою світу в індивідуалці стала канадська біатлоністка Меган Бенкс. Українські дівчата поборотись за медалі не зуміли. Лише глухівчанка Анна Кривонос була досить швидкою, щоб претендувати на подіум, але лише за умови чистої стрільби. Однак Аня допустила по одній помилці на третьому та четвертому рубежах, і з двома хвилинами штрафу фінішувала 14-ю. Глухівчанка Христина Кавальова показала 59-й час. У п'ятницю змагання продовжили спринтом у юнаків. Сумщину в гонці представляв Євген Івченко, який фінішував на 50-му місці. Срібну медаль в спринті для збірної України здобув Сергій Телень з Тернопільщини.